Пусті сережки – мій особистий фаворит. Я побачила і була просто в захваті. Яка бездоганна якість і чудовий стан. Швидше за все їх взагалі не носили. Вони дуже крупні. Це тканина. Це важко сказати. Це... Наче або кабашон. Здається, що це все-таки кабашон якийсь, а не фарбована емаль, хоча я можу помилятися. Чудово.